1500 сходинок, 12 альтанок, оглядові майданчики та пам'ятники часів Древлянського князівства. Мова йде про парк культури та відпочинку імені Миколи Островського. Майбутнє краще за всіх парк знає Олександр Лебідь, бо ще у далекому 2003 році він стояв у витоків реконструкції міського парку. Роботи по облаштуванню паркової зони тривають і нині. Добре, що погода дозволяє, бо планів багато. Удалось нам зробити. Ми знаходимося зараз возле цієї частини, де захоронення і пам'ятні місця після Великої Отечественної війни. Значить, там ми зробили дорожки, і от ще плануємо зробити, так сказати, скам'яки, щоб можна було б увеличити зону відпочинку. Здесь ми строїмо підходи к кресту, який був поставлений кілька років назад, к 1025-летию хрещення Русі. Я, в принципі, скажу, ми тут строїмо так, на всьому давальському матеріалі, которые сэкономили материалы, плиты старые сняли, из, когда строили возле Дома культуры памятника Шевченко. Потом помогли нам Верас, Либава, Вильчинское предприятие, где взяли нормальные такую, плиты гранитные и сделали такие два подхода. Радует то, что когда мы строим, приходят люди в возрасте, женщины особенно, они довольные. По их просьбе мы тут сделали клумбу. Цього року особлива увага під час робіт у парку була приділена зрісті аварійних дерев – акації. А саме вони здебільшого ростуть на гранітних схилах річки вже дуже старі. Тому парк потребує оновлення. Із смутком в голосі Олександр Лебідь нам розповів, що минулого року в парку було висаджено 15 кущів гортензії. Проте вже за рік залишився лише один. Квіти мали стати окрасою так званого «майданчика для молодят», роботи по облаштуванню якого тривають і досі. Мы принесли скамейку для молодых, потом скамейка вторая для любви тоже установили, сделали подпорную стенку. Ну и получается такой ансамбль, даже некоторые свадьбы делают, роспись там на месте, там просто такой уединенный уголок. Я еще думаю, там пообещали нам сделать качели для молодых, такую белую ажурную поставить в стороне, чтобы можно было, так сказать, все были такие атрибуты. До холодів працівники комунально-виробничо-господарського підприємства, а саме вони здійснюють більшість робіт у парку, планують завершити роботи біля поклонного хреста, довести до ладу площадку, де зрізали аварійні дуби. Її планують зрівняти та збільшити оглядовий майданчик біля центральної сцени. Крім того, протягом року додатково було встановлено 25 урн, а майже вдвічі збільшилась кількість баків для сміття, що дало можливість значно зменшити кількість розкиданого сміття по парковій зоні. Говорити про парк та його потреби Олександр Лебідь може годинами. Та вважає, що один парк для міста – це мало. Зелені островки для користенців мають бути у кожному мікрорайоні. У нас парк небольшой, где-то до 6 гектаров. Это мало места для города. А если бы у нас такие парки, типа были, ну, пусть даже скверы, были в каждом уголке города, было бы людям где-то отдыхать. Вот я мечтал когда-то сделать тут, сейчас уже охраны нет на мосту, чтобы сделать паром и набережную снизу спустить оттуда, где котловина. Вот, и перейти в парк Перемоги. Там чудесные места для Киевской можно сделать. Я все-таки, может, нас не будет, но я уверен, что это будет. Это я не прошу, чтобы строили, чтобы самое главное, смотрели, любовались, говорится, не мусорили и садили цветы и ухаживали за ним. Собирать можно только семена. Олександр Лебідь переконаний, парк, який створений працею громади, користення потрібен нам, аби збирати врожай гарного настрою та позитивних емоцій.